Саш, расскажи, как у вас дела, как Олеся там? Я заметил. Ходили, гуляли, Олеся каталась на карусели, ходила с бабушкой по улице, пока мама ходила в магазин за продуктами. Мама, да? Давай, люблю, целую вас. Давай, пока, пока-пока. Давай, Тём. Так уже протягом місяця спілкуються подружжя Глущенко. Намагаються телефонувати один одному щодня. Проте у місцях виконання бойових задач не завжди є зв'язок. Стараємося розмовляти просто на якісь битові теми, як вони, що вони робили там в день, що донька там, що нового вона зробила. В неї просто якраз такий період, коли вона росте і змінюється кожен день, там якісь нові навички, там її місяць і рік і 3 місяці. То вона така якраз зараз розвивається, період становлення там. Коли почалася війна, родина була готова. Більшість речей було зібрано, а Олександр вже мав плани йти до лав територіальної оборони. Я прокинувся, сказав їй збирати речі, там, ну, донька спала, а дружина вже почала о 5 ранку збирати речі. І потім там я вже приїхав о 9, ми там дозбирали якісь речі їхні, я завантажив їх у машину і ми поїхали. Ми зібралися з хлопцями у нас на штабі, обговорили план дій, там заправили автомобілі, поки не було ажіотажу. Та й все, потім я вивіз сім'ю свою і приїхав в місто, і ми всі вступили до лав територіальної оборони. Зараз Олександр майже весь час перебуває за містом, виконує бойові завдання, тренується. Востаннє був у Миколаєві 1.5 тижні тому. Вперше з початку війни п'є каву. Сьогодні має вихідний. Привести себе до ладу, знайти батарейки та необхідні для тероборони – плани на сьогодні. Ми приїхали теж там з завдання, поки у нас такий відпочинок, так сказати, пару днів. Я бачу, що там місто змінилося, тому що там я тиждень тому там виїжджав в місто, просто ну, там проїжджав. Бачив, було трішки так, ну, людей мало, автомобілів мало. Зараз дивлюся, люди ніби трохи приходять до себе, там йдуть на роботу. Це дуже добре, що у нас ну, починається життя в місті. Місяць війни був важким, але страху немає, говорить Олександр. Ділиться спогадами за цей період. Дуже багато людей їхали там з Херсонського напрямку, багато дітей, сім'ї, там, які втратили там своїх родичів, і діти, які там втратили батьків, і евакуюють їх всіх. Ось це, напевно, саме важке таке. Там із інших напрямків, там, де були ворожі обстріли, люди поранені, їхали з різною тяжкістю поранень, там, от якихось легких там, пораження м'яких тканей до важких поранень, там, де людина на межі смерті. Шикування, тренування, укріплення позицій та виконання бойових завдань – такі нині будні Олександра. Мотивація єдина – перемога. Країна у нас одна і її потрібно захищати. Я хочу, щоб моя донька жила у вільній Україні. Саме головне. Світлана Кльосова, Юлія Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.